19 квітня в Закарпатті пройшли Великодні Богослужіння у понад 400 православних та греко-католицьких храмах, в яких взяли участь майже 9 тисяч вірян. Регіональний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації під час свят працював у посиленому режимі. Працівники чергували цілодобово. Штабом з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації були прийняті відповідні розпорядження про посилені роботи. Окрім того, комісією ТЕБ та НС Закарпатської області було прийнято відповідні обмеження, відповідно до яких обмежувалися окремі пересування громадян, відвідування певних громадських місць. Стосовно освячень тих духовних обрядів, які у нас були у зв'язку з Пасхою, також були окремі посилення. Свята пройшли спокійно, каже Ігор Шинкарюк, суттєвих порушень норм карантину не було. В кожній громаді краю, згідно з розробленими схемами, до відома населення були доведені графіки і час освячення пасхальних кошиків по вулицям. Було прийнято рішення допомогти священникам за транспортуванням священної води. Ми забезпечили заходи безпеки і практично унеможливили великої кількості інфікування. Про результати цієї проробної роботи ми побачимо трошки пізніше, у зв'язку з чим ми очікуємо після, так як люди все ж таки були в храмах, так як все ж таки були невеликі скупчення людей, але все ж таки були, ми будемо бачити приблизно через тиждень по динаміці захворюваності. Понад 420 поліціянтів задіяли на охорону під час проведення богослужінь. Патрульні працювали у посиленому режимі, удвічі збільшено кількість автоекіпажів. Суттєвих порушень на території обслуговування патрульної поліції не зафіксовано. Під час вихідних святкових днів патрульні передусім проводили профілактичну та роз'яснювальну роботу. Проінспектовано можливі місця скупчень людей, тобто біля храмів, церков в Мукачеві в Ужгороді, де патрульні стежили за дотриманням норм карантину. І протягом святкових днів інспектори двічі складали протокол за статтею 44.3 «Порушення правил щодо карантину». Нагадаємо, відповідальність за порушення норм карантину для фізичних осіб – штраф у розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, для юридичних – від 34 до 170 тисяч гривень. Правоохоронці вкотре закликають закарпатців дотримуватись норм карантину і наголошують, без потреби на вулиці не виходити.